Погода цього тижня все більше нагадуватиме про наближення зими. Температура повітря опуститься нижче нуля і подекуди пройде перший сніг. У вівторок протримається хмарна погода. У день і ввечері йтиме дощ, який поступово слабшатиме. Повітря прогріється до плюс 6. На 1 градус менше буде у середу. Небо буде затягнуте хмарами зранку і до вечора, без опадів. У четвер на зміну по хмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Температура повітря становитиме плюс 4. У п'ятницю в день очікується сильний дощ, який ввечері перейде у дрібний дощ зі снігом, а стовпчик термометра показуватиме плюс 1. На вихідні нічні морози стягнуть позначки мінус 4, а в день буде 0 плюс 2, без опадів.